Запоріжанка Наталія Шрамко цього року вперше запросила Діда Мороза та Снігуроньку, аби привітати свого 4-річного сина Марата з Новим роком та познайомити його з зимовими героями. Наталія каже, після такого дійства з'являється відчуття дива. Жінка наголошує, всі дотримувалися правил гігієни. Я надію, що це буде щорічною нашою традицією. Адже ми трішки підросли і вже можемо не боятися спілкування з такими незвичайними новорічними персонажами. Програма тривала 15 хвилин. За цей час навіть дорослі поринули в чарівну атмосферу казки. А це буває подекуди важливіше, ніж для самих дітей. Особливо зараз, в період карантину, коли атмосфера дійсно навколо нас напружена. Хочу відзначити, що Дід Мороз та Снігуренька перед тим, як зайти до нас, користувалися антисептиком та змінним взуттям. Коли Марат читав свій віршик, Дід Мороз із Снігуренькою уважно та захоплено його слухали. Ці 15 хвилин ми провели насичено, неординарно, насолодились неповторною атмосферою. Цілий год наблюдав я за вами, знаю, вели ви себе хорошо. Но не обошлось и без шалостей. Для вас подарочки я приготовил. Запорізькі Снігуронька Євгенія Інська та Дід Мороз Олег Красін розповідають, що раніше вітали дітей та дорослих з новорічно-різдвяними святами здебільшого для розваги. Але цього року через пандемію коронавірусу це стало заробітком. Розпочали відвідувати родини зі святковою програмою 23 грудня. І вже привітали понад 20 сімей. Здравствуйте, мої родні! Очень рад вас видіти! З Новим годом! З новим щастям! Поздравляю вас, друзі! Закружили огні хороводи, з неба падає дощ золотой. З Новим годом, друзі! Ми зараз не беремо замовлення, які стосуються дитячих садочків, шкіл, університетів, ні. Щодо дорослої аудиторії, ми теж корпоративи зводимо більш до нуля. З приводу тривалості програм, у нас є три тривалості – це 5 хвилин, 15 хвилин і 30 хвилин. 5 хвилин підходить для тих випадків, якщо дитина дуже мала, якщо дитина дуже боїться казкових персонажів, бо таке теж буває, і якщо дитина вже дуже доросла. Є діти, які вже придивляються, там, яке взуття у Діда Мороза, які штани, там, які очі, скільки зморщок. От їм також підходить 5 хвилин, і вони не встигають вичислити діда. 15 хвилин і півгодини – це вже ігрові програми, де з дітьми казкові персонажі не лише спілкуються, вони вже з ними і грають, і співають, і танцюють, і дарують. Також карантинні зміни і формат привітань. Євгенія зазначає, тепер привітати зі святами можуть онлайн і по телефону. А також Дід Мороз зі Снігуренькою ведуть сторінку в соціальній мережі Інстаграм, де приймають замовлення на подарунки та дзвінки від дітлахів. Привітання онлайн цими днями було 5. Все такой же я седой, с длинной белой бородой. Нам же ж не важко, що тут оцей гаджет бере, от Снігуронька на діда наводе, і я кажу привіт, малиші. Але попри це, велика кількість людей запрошує героїв для своїх дітлахів особисто. Вітати можуть як на вулиці, так і в будинку, розповіла запорізька Снігуронька. Змінився і ігровий реквізит, стало менше тілесного контакту з дітьми. Велику увагу при підготовці до привітань приділяють взуттю, бо саме на нього діти звертають особливу увагу, зазначає Дід Мороз. У нас з собою є антисептик. Пшикалка. Є антисептик. І крім того, як вже є такий юмор в інтернеті, так, Дід Мороз з антителами коштує дорожче. Ну, у нас ж коштує так, як коштує, але він теж з антителами. Нові клієнти постійно додаються. Є от у нашій професії одна така, мабуть, сумна дійсність. У нас клієнти постійно відсіюються, тому що вони дорослими стають. Деякі сім'ї є, от, які батьки біжать для себе. Найбільше виїздів заплановано саме сьогодні, 31 грудня, зазначають новорічні персонажі. Запорізький Дід Мороз зі Снігуронькою вітатимуть дітлахів та їхні родини до 2 січня включно. Саме головне, щоб вірили в свято. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя. З Новим роком вас!